важливий момент, забули записати висоту першої станції. Щоб її заміряти, беремо рулетку. І міряємо від нашої станції до так, до цієї ось риски 1,46 м. В принципі, я записав 1,46 м. Потім ми можемо її скоригувати вже в програмі на комп'ютері, в програмі Digitals. Якщо забулося її ввести безпосередньо в даній станції.